Розібрали осушувач AirCont на 26 літрів. Можете побачити, як він виглядає всередині. Спереду бачимо вентилятор равликового типу, який створює повітряний потік до 195 метрів кубічних на годину. Вентилятор створює хороший повітряний потік і при тому працює достатньо тихо. Всередині бачимо конструкцію спеціально так зроблену, щоб видувався потік повітря зверху, тобто вже сухе повітря. Зразу можемо побачити іонізатор повітря, який кріпиться на іншій стороні корпусу. Відповідно, іонізацію ви включаєте з панелі і можете використовувати під час осушення. Що ми бачимо знизу? Знизу у нас розташувався компресор. Компресор закритий такою войлоковою частиною, щоб покращити шумоізоляцію, ну і, звичайно, щоб була менша вібрація по корпусу. Це дійсно дає свій ефект, і осушувач, як для потужності своєї, отримав хороші характеристики по рівню шуму. Якщо подивитись на іншу сторону, ми можемо побачити, тут фіксується бак. Бак притискається до спеціальних таких вушок, вони мають також такі прокладки, щоб він плотніше сидів. Це дрібничка, але дуже добре, що воно є. Якщо подивитись вище, ми бачимо датчик вологості та температури, який захований в корпусі. Ось таким чином це виглядає, і він фіксується на радіатор. Радіатор, відповідно, це холодний, задній, гарячий. Тут конденсується волога, і він має покриття GoldFin проти корозії, тобто з часом він, ну, з ним нічого не станеться. Він буде в такому самому стані. Єдине, що, відповідно, краще проводити чистку осушувача регулярно, і тоді пристрій вам прослужить довго. Бачимо мідні трубки, по яких йде фреон. Можемо також побачити другий радіатор, який буде нагрівати повітря. Воно буде, щоб спеціально виходило повітря кімнатної температури. Між радіаторами є відстань. Всередині бачимо такий невеличкий піддончик, куди стікає вода, і вона попадає потім у сам бак. Відповідно, водичка спочатку збирається там. Якщо подивитись на верхню частину, то тут є основна плата. На платі, в принципі, всі під'єднані елементи. Ця плата керування накривається ось такою кришкою, щоб не попадала туди волога і, відповідно, не було ніякого контакту. До того ж, якщо подивитись на верх радіаторів, вони закриті також спеціальним таким матеріалом, він називається матеріал EVA, такий уплотнювач, відповідно, також, щоб волога не піднімалась до електроніки. Стосовно модулю Wi-Fi, то він знаходиться ось з цієї частини, закріплений на корпусі, і, відповідно, пристрій ви можете налаштувати до підключення по смартфону.